Міністр охорони здоров'я Олександр Квіташвілі знову закидає профільному комітету Верховної Ради неготовність до реформ. Каже, сьогодні до обговорення законопроекту, який пропонує міністерство, навіть не дійшли. Нагадаю, раніше вже була схожа ситуація. Тоді Олександр Квіташвілі у відповідь на закиди про бездіяльність звинуватив депутатів у гальмуванні пропозицій Міністерства охорони здоров'я і подав заяву на звільнення. Проте Кабмін її досі не розглянув. Міністр вважає, що альтернативи його законам немає. Над ними майже півроку працювали досвідчені юристи, експерти і медики. Квіташвілі каже, готовий піти у відставку, але реформування системи охорони здоров'я для нього – справа честі. Це просто не косметичне змінення системи, не фасадне змінення системи, а основне змінення, корінне змінення – це вхождение страховой медицины, это новые, красивые, нормальные больницы, это хорошие зарплаты врачам. Вот это все, что они остановили.